Сьогодні ми святкуємо чергову річницю Дня Гідності, і у нас передбачено на 16-ту годину мітинг реквієм біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, відповідно покладання квітів до цього пам'ятника, до стели загиблих героїв Революції Гідності та російсько-української війни. Після цього запрошуємо усіх на безкоштовний перегляд кінофільму з циклу «Зима ще нас змінила», фільм «Небесна Сотня» у кінотеатрі імені Шевченка на 17:30. Кінопоказ буде безкоштовний, і він покликаний, власне, нагадати нам усім про ту звитягу українського народу і про ті жертви, які ми понесли під час Революції Гідності.